У нас дві таких основних точки концентрації – це на площі Перемоги собору і, відповідно, Михайлівська церква. І що стосується, в першу чергу, і тролейбусів, найбільш ємких транспортних засобів, то буде сконцентровано ряд тролейбусів на площі Перемоги. Вони будуть відправлятися по мірі заповнення по закінченню служби в мікрорайони там, Богуні, Маліко, Гідропарк, там, на Крошню і по Центральному кільці. А також кілька тролейбусів буде зосереджено якраз на зупинках на проти Михайлівської церкви, і які, відповідно, також по завершенню служби, міри наповнення людей будуть відправлятися. Буде залучено також і автобуси, маршрутки для обслуговування тих мікрорайонів, які не їдуть, які курсуватимуть, в принципі, по своєму маршруту. Просто, що виїдуть раніше, ніж то відбувається зазвичай, і не їхатимуть по розкладу, а чекатимуть, поки закінчиться служба.